4 театри та 650 акторів. У Львові стартував 17-й міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької. Дійство відкрилося оперою Пучіні «Мадам Баттерфляй». Не оминули подію й такі високопоставлені гості, як дружина президента України Марина Порошенко. Перший міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької провели ще 30 років тому. Наразі це вже 17-те мистецьке дійство, яке проводиться у Львівському оперному театрі. Цього року своє мистецтво представлятимуть Національний оперний театр України, театри за кордону, тому це масштаб цієї події надзвичайно важко переоцінити. Крім того, як і будь-який фестиваль, тут є велика культурологічна програма, є велика просвітницька програма, тому вага цього заходу просто унікальна. На відкриття цього дійства навіть завітала перша леді України. Тут їй показали унікальну мистецьку виставку і розказали більше історій про створення цього фестивалю, який проходить за підтримки Українського культурного фонду. Незалежними експертами він був оцінений в 85 балів. Це дуже висока оцінка. І це один із 298 проєктів, які цього року пройшли відбір Українським культурним фондом. Для участі в цьому наймасштабнішому оперному фестивалю до Львівської опери приїхали більш ніж 650 виконавців. Три великих театри прибули з Києва, Одеси та навіть з польського Вроцлава. Це хороша ознака того, що місто, воно на сьогоднішній день декларує і показує ті цінності, які можуть розвивати Україну у світі. Я переконаний, що мистецтво, тим більше оперне мистецтво, воно може показати світу дуже сильно і якісно, і талановиту націю, таку як Україна. А розпочинається фестиваль традиційно з опери «Мадам Баттерфляй» Джакомо Пучіні. Історія розповідає, що італійський композитор під час прем'єри був впевнений в успіху його вистави, але критики повністю її розгромили. Тоді Джакомо Пучіні переписав оперу «Чіо Чіо Сан», а на головну роль запросив нашу Соломію Крушельницьку. Це був безумовний тріумф. Композитора викликали 17 разів викриками «Браво!». І після того композитор Джакомо Пучіні прислав свій портрет Соломії Крушельницькій з надписом «Найчарівніший Баттерфляй». Триватиме фестиваль до 18 листопада. У Львівській опері можна буде послухати відомі опери Джузеппе Верді «Набуко» та «Дон Карлос», а також комічний твір композитора Джованні Батіста Перголезі «Служниця пані». Тож не пропустіть можливість відчути чарівну атмосферу оперного дійства.